Це аграрна область, аграрний край, і другий рік поспіль ми це підтверджуємо, оскільки більше 6 мільйонів тонн зернових Полтавщина зібрала цьогоріч. Звичайно, що ті питання, які у нас були, відповідно посуха, відповідно там, а саме корона криза, вони внесли свої відповідні корективи. Звичайно, що проблеми, які Василь Михайлович зараз тут озвучив, вони є. Ми обіцяли відновити роботу координаційної ради про облдержадміністрацію, оновити її склад. Ми це зробили. Ми зробили регулярне засідання, ставимо питання, їх вирішуємо, запрошуємо представників центральних органів виконавчої влади на місцях. Звичайно, що є проблеми. Звичайно, що є проблеми і по Держгеокадастру, на жаль, і по податковій службі, на жаль. Ми маємо їх вирішувати. Тут, на цьому зібранні, ми маємо, звичайно, задекларувати, що влада є із фермерами. Ми готові підтримати, готові підставити плече. Значить, ми розуміємо, що цьогоріч обласна програма підтримки фермерства, вона завершує свою дію. Ми вже розробили спільно з обласною радою аналогічну програму до 2027 року. Ми пропонуємо збільшити фінансування, якщо минула програма була профінансована на близько 50 мільйонів, то ми пропонуємо збільшити фінансування до 100 мільйонів. Якщо брати і аналізувати програму минулорічну, то саме 73% було профінансовано фермерських господарств. Це є вкрай важливо, і ми це розуміємо.